Жоден, хто брав участь у розстрілі на Майдані, за 5 років не покараний. Про це говорить учасниця Революції Гідності, хмельницька волонтерка Валентина Базилюк. За її словами, родичі героїв Небесної Сотні з Хмельниччини донині добиваються правди. На Майдані було відчуття підняття, гордість. Ми були в єдиному кулаці, в єдиному напрямку і з єдиною ідеєю. Нам було легко, тому що ми були разом. І таких, як ми, було дуже багато. Майже за 6 років до суду скерували 16 справ, але поки що за вбивства під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014 року веде управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Очолює відомство Сергій Горбатюк. Каже, роботу управління гальмували навмисно. Робив це, зокрема, колишній генпрокурор Юрій Луценко. Луценко там скоротив на 60 чоловік, да, в 16-му році. Потім в 18-му в нього виникає ідея розділити департамент слідчих і прокурорів, тобто потім переведення в інші підрозділи і так далі допускають там за спиною і тому подібне. Тобто потім перешкоджання зі сторони заступників генерального, які не підписують повідомлення про підозру, тобто не обґрунтовуючи свої дії. Потім несприяння в організації співпраці з МВС, СБУ. Раніше Юрій Луценко на критику з боку Горбатюка відповідав, що ніколи не перешкоджав діяльності управління спецрозслідувань. Новий генпрокурор Руслан Рябошапка назвав результати розслідувань вбивств під час Євромайдану недостатніми. За його наказом тепер за це візьмуться слідчі Держбюро розслідувань, а управління Сергія Горбатюка ліквідують. Критиками нашої роботи є якраз родини Небесної Сотні і їх адвокат. Але вони критикують, вказуючи на конкретні недоліки в цій справі, там чи те не проведене, той недопитаний, чи того не притягнуто до відповідальності. Коли йде критика, все погано, все неефективно, нічого немає, це значить, людина абсолютно не бажає допомогти в розслідуванні. Вона хоче лише зробити собі якісь бали. За словами Сергія Горбатюка, у справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. Якщо розслідування вестимуть нові слідчі, їм доведеться вивчати все спочатку. Нині ж до суду вдалося передати тільки чверть справ про вбивства з тих, де є підозрювані. На справедливі вироки сподівається і учасниця Київського майдану Валентина Базилюк. Дуже боляче те, що ми бачимо, що ні жоден не наказаний той, хто розстрілював майданівців. Корупційна схема працювала і працює. Олексій Гомон, В'ячеслав Машковський, Михайло Жила, Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький, Київ.